16:45. Факти починають разом із вами. Інформаційний четвер. Доброго ранку. Насамперед про погоду. В Ужгороді закрили усі міські школи. Учні на четвер і п'ятницю перейшли на дистанційне навчання. Це рішення штабу із ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. На Закарпаття суне арктичний циклон. Обіцяють морози до -26. В Ужгороді діють 3 стаціонарні пункти обігріву. Вночі в області дощ уже перейшов у сніг. У горах Хурделиця, Ожелець та сильний вітер. За сьогодні випаде 15 сантиметрів снігу, прогнозують синоптики. Додають, така погода може призвести до перебоїв електрики та припинення руху транспорту. В області оголошено штормове попередження. На дорогах загального значення чергує спецтехніка. По дві машини на кожні 20 кілометрів. Водіїв просять по можливості утриматися від подорожей. Сьогодні-завтра через негоду закриті школи та дитсадки в Києві. Це рішення столичної влади. В мерії повідомили, у столиці кількість педагогічного персоналу разом із дітьми майже 500 тисяч осіб. Це велике навантаження на транспортну систему. Припинення очного навчання хоч трохи її розвантажить. Також чиновники закликали керівників компаній та установ поставитися із розумінням, якщо батьки школярів у ці дні не вийдуть на роботу. Напередодні в Україні виявлено 3409 нових хворих на коронавірус, із них 244 дитини та 298 медиків. Різко зросла кількість госпіталізованих – 2046 людей, померло 163 пацієнти. Найбільше хворих додалося на Івано-Франківщині, Вінниччині, Закарпатті, Запоріжжі та у столиці. Тим часом у МОЗ повідомили, китайська компанія Sinovac вже подала заявку про державну реєстрацію в Україні. Препарат оформлять екстреною процедурою відповідно до рішення Верховної Ради. Завтра документи на реєстрацію має подати американська компанія Pfizer, повідомив головний санітарний лікар Віктор Ляшка. От робити щеплення російською вакциною Україна не буде. Уряд заборонив реєструвати і використовувати цей препарат. Польща може перепродати Україні 1 200 000 доз вакцини AstraZeneca, заявили в Єврокомісії. Нагадаю, Всесвітня організація охорони здоров'я напередодні реабілітувала цей препарат, заявила, його можна використовувати всім, хто старше 18 років. Вакцинація у світі триває, у США, в Лос-Анджелесі щеплення почали робити безхатькам похилого віку. А до Сербії привезли наступну партію китайської вакцини – 500 тисяч доз. Ще 1 000 000 доз країна отримала приблизно місяць тому і стала першою в Європі, яка почала робити щеплення препаратом Sinovac. Першу ін'єкцію вже отримали 500 000 громадян. Крім того, країна використовує вакцини американську Pfizer і BioNTech, російську Sputnik 5, а до кінця місяця очікують першу поставку AstraZeneca. Тепер до подій на Сході. Там є поранений. Напередодні російські найманці 4 рази відкривали вогонь, гатили поблизу Пісків. Внаслідок влучного пострілу зі стрілецької та снайперської зброї один наш воїн зазнав поранення. Захисника госпіталізували. Наразі його стан задовільний. Окрім цього, російські окупанти скинули 2 постріли ВОГ-17 біля Золотого 4, а неподалік Водяного на Приазов'ї противник вів вогонь із ручного протитанкового гранатомета. Скасування санкцій до телеканалів 112 Україна, ZIK і News One не буде. Верховний суд відмовився відкривати провадження за позовом одного з громадян. Зазначили, позивач не навів обґрунтування про порушення прав, свобод та інтересів, за захистом яких він звернувся до суду. Нагадаю, санкції проти каналів, які перебувають у власності депутата від ОПЗЖ Тараса Козака, триватимуть згідно з указом президента 5 років. Відеокамери на дорогах невдовзі фіксуватимуть порушників, що пересуваються смугою громадського транспорту. Про це повідомили у патрульній поліції. Перша камера запрацює вже на початку наступного тижня в Києві на бульварі Дружби народів. Надалі поступово функцію контролю смуг громадського транспорту увімкнуть на всіх інших камерах. Одразу дві місії висадяться найближчим часом на поверхню Марса. Арабські і китайські марсоходи напередодні на орбіту Червоної планети успішно вийшов китайський апарат «Тяньвень-1». Позавчора це зробив зонд, запущений Об'єднаними Арабськими Еміратами. На підході ще один зонд від НАСА. Він вийде на орбіту Марсу 18 лютого. Пошук життя на цій планеті залишається однією з головних цілей досліджень. Очікується, що дані, отримані від цих місій, допоможуть
дозволить науковцям більше дізнатися про геологію Марсу та рельєф його поверхні.